10 команд долали перешкоди, складали і розкладали намет на швидкість, складали тестування у краєзнавчій вікторині. Це перші змагання в році, тому серед учасників багато початківців. Потрібно максимально зайняти вище місце на кожній з дистанцій. Якщо, наприклад, команди в нас будуть займатися однакову кількість балів набирають, то тоді пріоритет надається командній смузі перешкод. Змагання знайомчі для новачків мають певну складність, проте для професіоналів, котрі вже підкорили не одну вершину, вони доволі легкі. Займаюся більше 3 років спортивним туризмом, багато вже досягнув цілей. Хожу, бо тому що нравиться. І мене це тягне, як вже скільки перепробував видів спорту, і кікбоксинг, і бокс, і карате, і плавання. Що я тільки не пробував, і саме більше мені сподобався цей спортивний туризм. Я от вже неодноразово був в Карпатах, ходив по Карпатах, покорив самі високі точки України, такі як Гуверла, Піп-Іван Чорногірський, Петрос, які вище 2000 метрів. Ми вже як чемпіони, ми не раз вже займали перші місця призові, ми вже їздили в Карпати, ми вже піднімались на Говерло, і це для нас вже була перемога. Для мене це було легко, тому що ми вже це проходили в тому році. У Хмельницькому міському центрі туризму та краєзнавства стверджують, що в новому навчальному році зросла кількість бажаючих долучитись до цього виду спорту. Ми вже почали новий навчальний рік, і стільки дітей бажаючих долучилося до занять спортивним туризмом. Це дуже класно і приємно, що діти ведуть здоровий спосіб життя. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.